Про додатковий потяг з України в Польщу Анастасія дізналася випадково. Жінка їде на конференцію в Потсдам. Була новина про те, що запускається додатковий потяг. Подивилася, було багато квитків, але потім, коли я брала, мені пощастило взяти тільки цей один квиток. Карина подорожує часто і знає, що попит на перетин кордону потягом у мандрівників шалений. Тож, типу, було неважко в цей раз. На відміну від минулих разів, в цей раз я швидко купила квиток. Юлія про квитки потурбувалася заздалегідь. Напевно, 21 день, коли появилися лише в продажі. Угу. Буквально там зранку, там 8 година чи скільки, там 8.03 вже їх не було майже. Вартість проїзду до польського Хелму не з дешевих. Квитки у купейний вагон коштують майже 1500 гривень, а ОСВ – понад 2,5. Проте люди готові платити, по-перше, за зручність. Після капітального ремонту цей вагончик біля кожного місця є розеточка, світло, все працює. По-друге, щоб уникнути черг на кордоні в автомобільних пунктах пропуску. Їздила до подруги, їду з Хелму до міста Харків. Цей поїзд треба пускати далі і далі. Великий пасажиропотік. Люди їдуть до Польщі та до України з Польщі. Багато людей повертається додому. Ірина втікала з Києва від війни. Нині повертається. З Гданська до Києва, додому. Додому. Вже з кінцями. Вирішили, що вже час додому. На українському кордоні потяг стоїть годину. І за цей час митники мають оформити всіх пасажирів. Сергій Вендін, Андрій Гнатюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.